Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати. Ліна Костенко. Жити сьогоднішнім днем навчилося подружжя Володимира й Оксани після народження сина Захара. Під час пологів дитина набула важкої форми інвалідності. Нині хлопчикові 12. Він пересувається на інвалідному візку, потребує особливої опіки і лікування. Проте дитина з інвалідністю допомогла батькам переосмислити життя. Єдина наша дитина, і вона особлива, і потребує особливого догляду. І ми потребуємо особливої сили від Бога для того, щоб за ним доглядати. Ми дійсно не знали, як воно буде далі. Так? Mm. І це як в молитві «Отче наш», хліб нас насущний дай нам на сьогодні. Отак буквально жили якби одним днем. І таке життя, воно насправді, Бог нам показував цінність от такого життя, впливати на нього кожного дня. Звичайно, плануючи, звичайно, очікуючи чогось кращого, чогось більшого, але ми інколи, як і більшість батьків, вони ставлять запитання, коли особлива дитина з'являється в сім'ї. Чому, за що? І в нас також були такі питання на перших порах. Але з іншого боку, ми розуміли, що це питання другорядні. Напевно, основне питання – для чого? Що далі? Подружжя навчилося знаходити щось прекрасне у кожному дні, радіти усмішці своєї дитини і підтримувати один одного під час складних моментів. Питання, чому, вони не ставлять. Лише намагаються зробити все можливе, щоб їхній дитині було добре. Ми були молода, щаслива пара, і вагітність теж була щаслива. Абсолютно ніяких проблем, абсолютно ніяких... майже ніяких труднощів. Я пам'ятаю, як за тиждень до пологів на дачі були, і Оксана каже, я не знаю, хто цей декретну відпустку придумав, я могла б ще на роботі працювати. Було все дуже, все було нормально, все, не було ніяких проблем. І почалися, напевно, зміни, це коли почалися самі пологи. Пологи були важкі. Захарчик, власне, отримав травму під час пологів, основна, яка вплинула на подальші речі. Потім в нього було розвинулась пневмонія, і потім інші різні ускладнення. Потім був час, коли ми були в патології для новонароджених. Лікарі намагалися стабілізувати його стан. І, після цього в нас була довга реабілітація. Є такий вираз, один відомий чоловік говорив, що оптимізм наївний, а песимізм атеїстичний. От до нашого випадку він дуже сильно підходить. Тому що бути оптимістами такими надзвичайними, що дитина встане, піде, буде ходити, як нормальна звичайна дитина, це наївно. Такий оптимізм наївний. А песимізм в даному випадку атеїстичний. Тому що сидіти і плакати цілими днями, що ой, який я бідний, який я нещасний, це кінець життя, це кінець всіх моїх мрій, це атеїстично. Бог керує всім. Якщо Він захоче, Він в будь-яку мить зробить так, щоб було, як Він хоче. Якщо він захоче покращити його стан, чи абсолютно змінити, він змінить абсолютно. Якщо ж він вважає, що краще, ми його зможемо прославити, коли наша дитина буде така, і ми зможемо допомагати навіть і іншим людям, значить, в тому ми смиряємося і будемо готові служити нашому Богу для його слави. Володимир і Оксана розуміють, що їхня ситуація не унікальна. Кількість людей на візках в Україні сягає 3 мільйонів. Проте умови для соціалізації інвалідів залишаються незадовільними. Багато років такі діти, такі люди закривалися в окремих установах. Їх не було видно на вулицях, їх
не було видно в магазинах, в аптеках, в супермаркетах, чи там, ну, будь-де навіть на виставках якихось, ніяких конференцій для них, такого нічого подібного не було. Зараз, в зв'язку з тим, що йде переоцінка цінностей і більше розуміння, що кожна людина важлива, і ми йдемо шляхом, ну, до європейських цінностей, то ну, в тому руслі змінюється поняття про людей з особливими потребами. І ми сподіваємося, що і держава також буде більше прикладати зусиль до того, щоб якомога більше їх соціалізовувати. Сфера людей з особливими потребами, ми не хочемо їх бачити на вулицях, правда ж? А я кажу завжди, якщо їх немає на вулиці, якщо люди їх не бачать на вулиці, це катастрофа. Це катастрофа, це означає, це діагноз суспільства. Суспільство невиліковно хворе, якщо їх нема на вулиці. Ми пройшли цей етап. Це було 70 років, їх ховали, їх від них позбувалися. Але якщо вони є на вулиці, в якому стані вони на вулиці? В якості жебраків? Ну, принаймні, люди їх бачать. І принаймні, таке суспільство має шанс на одужання. Але найкраще, звичайно, коли вони в якості повноцінних людей. І ми зразу дивимося на Захід, кажемо, от на Заході, там, так, там, дійсно, там по-інакшому. У нас зараз тут йде намагання в Тернополі зробити безбар'єрне якесь середовище. Але це тільки намагання, це такі легкі спроби. І я тільки молю Бога, щоб воно привело до чогось серйозного. Родина взялася допомагати іншим. Чоловік облаштував спецтранспорт для перевезення людей з інвалідністю. Нині він безкоштовно допомагає перевозити інвалідів з Тернополя і Тернопільського району. Ми побачили транспорт схожий в Києві, і тоді перша думка подібного транспорту в Тернополі зародилася в нас. Авто назвали «Веселі колеса». Одночасно там може розміститися 9 пасажирів, троє з яких на інвалідних візках. Ми в захваті від спецмашини. Такий от транспорт з підйомником. Взагалі проблем нема для інваліда. Заїхав, підйомник підніс, і ми вже всередині. І це дуже хороший транспорт. Такого би, звісно, здалося б побільше нам. Подружжя мріє допомагати якомога більшій кількості людей з інвалідністю. У реалізації ідеї необхідні партнери. Звернутися до Володимира можна за телефоном 097 720 93 37. Знову ж таки, це безкоштовно, але це не означає, що він їздить на повітрі, цей транспорт, чи обслуговування не потребує. Наші друзі долучаються до цього проєкту, і вони особисто зацікавлені в тому, щоб такі колеса їздили до Тернополя, тому жертвують свої кошти безпосередньо на заправку машини, якщо потрібно якийсь ремонт провести, вони його роблять. Тобто це є таким чином вся волонтерські засади, така громадська ініціатива, але ініціатива в плані бути прикладом або стимулювати інших до подібної справи. Не зневірюватися, а продовжувати любити, радить Володимир іншим родинам. Також варто пам'ятати, що поряд багато людей, які готові допомогти. В нас уже 12 років дитина з важкою формою інвалідності, і за ці 12 років висновок мій такий, що це не кінець життя. Такі люди народжуються в багатьох сім'ях. Просто зараз так є, що ми їх не бачимо на вулицях. Але це не означає, що їх немає, тільки я один. Один, єдиний в цьому світі такий нещасний. Це не так. Це не потрібно так сприймати. Оце і основне. Продовжуйте любити. Як? Як я можу любити? Ну, зрозумійте, що любов – це не завжди, коли мені приємно. І, власне, любов – це не означає приймати. Любов – це більше віддавати.
Незважаючи на випробування, родина продовжує робити добрі справи для інших, насамперед тих, які у схожих ситуаціях.